ті, хто розписує ці закони, вони не розуміють ситуацію ні в яких судах. І тим паче перша інстанція, цивільні суди, де дійсно черги громадян. Та й в адміністративних судах теж саме, хоч не їм покладено. Люди чекають місяцями, строки порушуються в усіх справах практично. І на що надіються законотворці, коли вписують таку норму? Я не знаю. Може вони напишуть, що це першочергово розглядається? Так інші стануть. Інші справи стануть. Розірвання шлюбу. Безумовно. Тобто це не вирішить проблему, а це їх збільшить. Я ж кажу, що будь-які зміни до закону повинні вирішувати проблеми. Ті, що існують. А у нас, на жаль, це не вирішить, а тільки збільшить роботу суддів, громадян і так далі. А проблем... Взагалі собі, якщо буде автоматично це робитися, взагалі... От... 200... Без розгляду конкретної, тобто реальної ситуації. 200 тисяч поз... Ну... Просто ті люди, які мають справи з судами, ну це жах. Ну, вони знають, як це відбувається, скільки це займає часу і як потім можна це воно рішити. Воно ж просто, ну, покладе... Зупинить судову систему. Абсолютно, так. Да. Ну, це ж правда. Це правда. Ні, від цього нікуди не дінемося. Тобто перекладання відповідальності з ТЦК на суд призведе до того, що крім того, що зупиниться ТЦК, зупиниться і суди. Да. Тобто проблема не вирішиться, а вона ще збільшиться.